Та йти. Друзі, черговий ігровий вечір, а саме п'ятий тур чемпіонату Києва з футболу 6-6 підходить до кінця. І зараз просто вогняний матч. Побачимо, команда Президенти та Дніпро вже виходять на поле бою. Команда Президенти – досвідчений та полум'яний колектив, який такий на нього характер впертий, знаєте, такі хлопці амбіційні. І дещо оновлений, але не менш досвідчений колектив Дніпро. Побачимо, хто сьогодні переможе, а можливо, і побачимо ще одну нічию. Сьогодні це вже було не вперше, тому може ще буде таке. Я передаю слово нашим хлопцям у медіаложі. І з вами прощаюся до наступної п'ятниці. З вами була Олександра Ковальчук. Гарних вам вихідних. Що ж, повертаємось ми з вами до міста спорту Гідропарк Арена. Тут за лічені хвилини розпочнеться, як сказала Олександра Ковальчук, вогняний поєдинок між Дніпром і Президентами. Цей матч пройде в межах п'ятого туру чемпіонату Києва з футболу 6-6 серед клубів другої ліги. І нагадаємо, що команда Президенти йде в цьому дивізіоні без очкових втрат. Президенти, яких цьогоріч очолив, ну, не побоюсь цього слова, легендарний гравець із Києва, гравець із пляжний футбол, гравець у футзал і, власне, тренер з пляжного футболу Євген Варениця. Президенти набрали максимум очок у 4 зустрічах, тобто збагатилися 12 заліковими балами. Команда Дніпро Юрія Головіна, не менш відомого широкому загалу тренера, набрала 6 очок у 4 зустрічах. І, власне, зараз лунає у нас стартовий свисток арбітра зустрічі Владислава Левченка. Поїхали. А поїхали ми із такими складами команд. Дніпро. 41 номер у заявці Юрій Головін. Він, власне, є на ігровому майданчику. 34 Василь Дзюбенко. 33 Олександр Кам'янецький. 31 Олександр Колос. 43 Микола Обіюх. 42 Дмитро Подус. І перший номер Олександр Рудь. Ну, практично не змінився склад у Дніпро по порівнянні з попереднім поєдинком цієї команди, який відбувся у нас 2 жовтня. І саме тоді дніпряни відсвяткували перемогу з рахунком 2-1 над поліцією Києва. Президенти. У воротах незмінний Денис Сабатюк, 31 номер, польові гравці, 33 Юрій Акуленко, 2 Сергій Владико, 18 Андрій Голенков, 3 Андрій Дубей, 8 Роман Квашенко, 88 номер Андрій Кунцевич, 71 Костянтин Ліхіченко, 13 Олексій Лаштур, 9 Максим Макеєв, 20 Валентин Мондрієвський, 19 Сергій Павельчук, 5 Віктор Панделичук, 17 В'ячеслав Реуцький, 11 Валерій Чернєв і 7 номер Шандор Шимон. Як я вже казав, очолює команду Президентів з цього сезону Євгеній Варениця. Поспілкувався з паном Євгенієм перед цим поєдинком. Сказав він, що участі в ньому він не візьме, спостерігатиме за діями своїх підопічних виключно із лави для запасних. Атака у виконанні дніпрян. Обіюх отримує передачу від Василя Дзюбенка. І зараз на вогневий рубіж виходив Олександр Кам'янецький. Але по мячеві він не влучив. Ну, навіть не дотягнувся до м'яча. Молодий талант команди Дніпро. Команди, якою опікується Юрій Головін. І в кожній зустрічі Олександр Кам'янецький близький до того, щоб засмучувати голкіперів команди суперниці. Зараз він міг
вперше в цьому матчі засмутити досвідченого Дениса Сабатюка. Сабатюк. Не дотягується зараз вже тепер до м'яча Владико, другий номер команди Президенти. Шимон під удар Пантелейчуку. Цікаво, що Пантелейчук у попередньому сезоні виступав за команду Дніпряна. Зараз ось штурмує їхнє володіння. Зараз пробивав Пантелейчук. Пробив повз ворота. Олександр Рудь зараз вже вибиває м'яча від своїх володінь. Так, це ще доволі цікаве протистояння Дніпро Президенти тим, що Пантелейчук має досвід виступів під наставництвом Юрія Головіна. Як я вже казав, попередньому році він був одним з лідерів Дніпрян. Однак цьогоріч він вирішив змінити свої ігрові кольори, перебрався під прапор Президентів, де виступає під наставництвом Євгенія Варениця. Зараз біля м'яча Юрій Головін. Юрій Головін може показати все, на що він здатний. Вирішили розіграти дніпряни цей стандарт. Перехоплення зараз від Президентів. Є класний зараз момент для виходу віч на віч, але не дотягується зараз до м'яча 88 номер Президентів Андрій Кунцевич. Невдало розіграли цей стандарт. Одвертно невдало розіграли цей стандарт дніпряни. Зараз класна передача. Проходить вона таки на Миколу Об'юха. Об'юх втрачає Куленко вже з м'ячем. Куленко переводить на правий фланг. Тут Кунцевич. Кунцевич під опікою захисника повертає назад на Пантелейчука. Ну, Пантелейчук, гравець, який вирізняється вбивчою стартовою швидкістю. Зараз поки що він це не демонструє. Зараз Пантелейчук пропускає м'яча на свого партнера, але м'яч до нього не доходить. Перехоплення від дніпрян. І поспішають зараз дніпряни. Дуже швидко намагаються не доставити м'яча до сітки воріт Сабатюка. Не виходить у них поки що матеріалізувати свою швидкість у забиті м'ячі. Павельчук. Павельчук в захисника, Головін вперед вибиває, але точнісінько на голову Квашенка. І вже від Квашенка м'яч летить за межі ігрового майданчика. Головін зараз спокійно розпочинає атаку своєї команди. Головін шукає підтримку, поки що не знаходить таке в особі Кам'янецького. Кам'янецький вперед, закидання на Дзюбенка. І Дзюбенко м'яч випускає за лінію поля. Тим часом заміни в нас проводить Іван Варениця. Виходить у нас на поле Голенков і також з'являється на громаданчику Мондрієвський. Двоє гравців зараз розмістилися в передній лінії. Пантелейчук, постріл, і влучає він у ворот, але Олександр Рудь не дозволяє м'ячеві перетнути лінію своїх володінь. Переводить м'яча за межі поля, а от від Президентів Голенков. Ну, Голенкова зараз відвертий удар не вийшов, невдало він взагалі зараз прийняв м'яча. Граючий президент команди «Трансбут» Кудрівка. Голенков, до слова, попередньому сезоні чимало також пограв і в суперволі за команду «Трансбут». Зараз він є одним із ключових гравців команди Президентів. Зараз він заробив штрафний, який дуже швидко розіграв Пантелейчук. І своїм партнером Андрієм Кунцевичем. Кунцевич зараз на правому фланзі повертає на Пантелейчука. Пантелейчук поки що не б'є. У нас в цьому матчі небезпечно. Ну так, у нього був один удар, але м'яч пройшов повз ворота. Тобто Пантелейчуку поки що не дають бити гравці Дніпра. Розуміють і знають вони можливості свого колишнього партнера по команді дніпряни. Я думаю, що Юрій Головін акцентував своїх підопічних на грі саме Віктора Пантелейчука. Адже ні для кого не секрет, що з появи Пантелейчука Президенти заграли по-іншому. Головін зараз не доходить м'яч до Обіюха. Захисник Президентів вдало зіграв. Обіюх тепер уже отримав м'яч, але Сабатюк своєчасно зіграв на виході і вже сам стрімголов вчить починати атаку своєї команди і робить це не дуже вдало. Поки в нас затримка у грі, представляємо наших партнерів. Інформаційний партнер – портал Champion.com.ua, титульний партнер парі матч. Грають вони, перемагаєш ти. Ну, а власне, саму трансляцію ви можете дивитися за допомогою, за сприяння компанії Велран. Транслюємо разом. Путовий зараз виконали Президенти. І навіть удар зараз вийшов, але тут порушення правил раніше зафіксував арбітер Олександр Сусленко.
І Голенко вже готується. Ні, Голенко просто передає м'яча своєму партнерові. Готується завдати в нас удару Андрій Кунцевич. Кунцевич вирішив розіграти з Бочаковим. Тут рикошет зараз і буде кутовий. І саме цей кутовий вже тепер виконаний аут. Тут просто з коментаторської позиції не дуже добре видно. Все-таки який же ж там стандарт був. Аут кинув Голенков. Зараз з м'ячем у нас уже Лаштур. Лаштур перевів м'яча на Чернєва. Помилка при передачі, перехоплення від дніпрян. Є можливість у Кам'янецького втікти по флангу, але не встиг. Він зараз до м'яча, зате встиг до м'яча Олексій Лаштур. В минулому сезоні він був лідером команди КЛО. Ну а зараз він також, як і Віктор Пантелейчук, є лідером команди Президент. І Обіюг приймає м'яча у межах Воротарської. Є передача, але м'яч не доходить до Кам'янецького. Втім, перехоплення від Дніпря. І все зараз минулося для Президентів. І, власне, нічого не вийшло в них у передній лінії. Не змогли вони організувати контратаку. 8 хвилин, а рахунок у нашому матчі досі 0-0. Чернєв кидатиме аут. І Чернєв повертає м'яча суперникові, чесну гру демонструючи. Фейерплей діє тут, у місті спорту, в місті, куди тягне, місті, де хоче заграти у футбол. І нагадаю, що невдовзі має вийти книга про цю чудову спортивну локацію авторства Сергія Харченка «Місто спорту. Як створити справу життя». А от кидає коло, точнісінько на Кам'янецькому, Кам'янецький пробиває точнісінько в руки Денису Сабатюку. Макеєв. Немає зараз на громаданчику Президентів Пантелейчука. Він змінився. Сабатюк. Сабатюк передачу класно віддає, але Чернєв не дотягується до м'яча. Зараз Валерій Чернєв. Аут кидатиме гравець команди Дніпро під 31 номер Олександр Колос. Він виконав кидання на Юрія Головіна. Головін, дальня передача в напрямку Подуса. Не доходить зараз м'яч до Подуса. Знову Головін дуже часто з м'ячем, граючий тренер команди Дніпро, перебуває останнім часом. Помилка від дніпрян, і ледь вони зараз за неї не поплатилися, але не влучив у дальній кут Олексій Лаштур. Ну, зараз були близькими дніпряни до того, щоб провести м'яча у свої ворота, але, на щастя для них, Лаштур пробив повз ворота. Залишається м'яч у Президентів. Лаштур є вихованцем Одеської школи футболу. Навчався він у ДЮСШ-11 Чорноморець. Але після цього він перебрався до столиці. Останнім часом він зосереджений на аматорському рівні. Також він паралельно із командою Президента виступає також за колектив Кудрівка ІРПІ у чемпіонаті Київської області з футболу. Ну і, власне, тут у місті спорту Лаштур також намагається задає тон у команді Президента, який намагається такі дотримуватись його партнери по команді, якому намагаються відповідати його партнери по команді. Кам'янецький. Зараз Євген Варениця щось підказує якраз таки Лаштуру, як треба діяти в обороні. А поки що нас тримається за плече Денис Сабатюк, основний голкіпер Президентів. Я не знаю, хто заступить його на останньому рубежі, якщо все-таки Денис не зможе продовжити цей матч, адже в заявці, крім нього, голкіперів більше немає. Ну, все гаразд із Сабатюком. Сабатюк і не з таких ситуацій, як то кажуть, вилаза. Він досвідчений гравець. Я дуже багато про нього розповідав під час попередніх трансляцій. Лише нагадаю, що свого часу Сабатюк виступав і в чемпіонаті України серед професіоналів, де захищав кольори Бориспільського Борисфена. Зараз по його воротам пробуває Олександр Колос, але м'яч летить вище заповітної цілі. Сабатюк починає тепер уже атаку своєї команди. Макеєв.
Макіївна Пантелейчука. З'явився в нас Пантелейчук і одразу він демонструє свою вибухову швидкість. В передній лінії у президентів зараз діють Чернєв і Андрій Дубей. Саватюк пробиває і зараз Головін переводить м'яча на кутовий. Зараз незадоволений Головін діями Василя Дзюбенка. Одразу Дзюбенко пішов відпочивати. Вийшов замість нього на гри майданчик Дмитро Подус. Кутовий від президентів. Невдалий розіграш, невдало розіграли цей стандарт президенти. Попри те м'яч зараз залишається у них. А от на Чернєва м'яч летів і знову Головін вдало грає в захисті своїх воріт. Юрій Головін – це граючий тренер команди Дніпро. Чернєв. Ну, звичайно, зараз Владикову дуже важко дотягнутися до м'яча, який летів повітрям і на незручній такій висоті для другого номера команди президентів. Кам'янецький вже кидає аут. Але арбітер показує, що не з того місця Кам'янецький виконав вкидання. Тому зараз цю процедуру 33-й номер команди Дніпро виконає ще раз. Далеко кидає Кам'янецький. Але на ногу гравцю команди президенти, що виступає під 9-м номером, це Максим Макеєв. А тепер уже Владико з м'ячем. Знову задіяв він Макеєва. Поки що ніхто не зустрічає в нас гравця команди президента. Вже ось Саботюк заволодів смугастим. Саботюк вперед помиляється при передачі Денис Саботюк. Зараз пояснює він своїм партнерам, чому він саме такий шлях обрав, чому саме так вирішив діяти. Але все-таки м'яча вже зараз не повернеш. Аут від команди Дніпро. Але точнісінько на голову Пантелейчуку. Все-таки м'яч повернувся до президентів. Попри те, що Денис Саботюк його дуже в легкій ситуації втратив. Владико Саботюк. Макеєв. Макеєв на Владико. Владико далеко від себе відпускає м'яч, але все-таки зберігає він його для Макеєва. Макеєв намагається зараз обіграти Подуса, але не може він цього зробити, тому він вимушений повернути м'яча на Владико. Саботюк. До Пантелейчука м'яч не доходить, хоча доволі непогано було задумано зараз президентами ця атака. П'ятнадцять хвилин, зіграно 0-0. Безгольовий перший тайм ми з вами спостерігаємо. Зараз Пантелейчук, класну передачу він віддає на свого партнера. Є удар, зараз третій номер, який небезпечний удар виконав у нас Андрій Дубе. І лише майстерні золоті передніпрян врятували команду від пропущеного м'яча. Зараз Головін необачно таку передачу не точно віддає на Обіюха. Саботюк заволодів м'ячем. Саботюк вперед адресує м'яча, але в напрямку незрозуміло кого. М'яч команда президенти втратила. Дуже, як ми бачимо, багато поспішає Денис Саботюк в цьому поєдинку. Дуже багато браку в його передачах. Владико зараз м'яч зрізається з ноги другого номера команди президентів. І Кам'янецький вже вкотре в першому таймі виконує процедуру вкидання аута. Поки що немає особливої гостроти в передній лінії команди Дніпро. Дуже важко самому Обіюху щось придумати, якусь загрозу воротам Дениса Саботюка. Немає в нього належної підтримки в передній лінії. Зараз ще один удар від президентів. Павельчук повз ворота. Як бачимо, команда президенти більш активніша в передній лінії і вже ось двічі, а то й тричі могла засмутити Олександра Рудя. Немає сьогодні Вадима Стеценка, немає сьогодні ще одного голкіпера в складі команди Дніпро. Та взагалі сьогодні дуже слабкий збір на гру у команди Юрія Головіна. Дуже багатьох виконавців немає, але є ось цей. Є старожил цього колективу Микола Обіюх, який зараз завдавав удару в бік воріт Дениса Саботюка. Не влучив він поворотом, але все-таки свій шанс, я думаю, ще знайде свою можливість відзначитись. Він в цьому поєдинку ще неодмінно матиме. Ну, взагалі, скільки я знаю цього виконавця, то він діє за принципом легендарного тренера Ліверпуля Шенклі,
який колись сказав, якщо ти перший, ти перший, якщо ти другий, ти ніхто. Так саме дотримується цього правила і ось цей номер дніпрян Микола Обіюх, він завжди прагне вигравати, завжди прагне вести свою команду лише вперед. Але поки що в цьому поєдинку нічого не виходить, ані в нього, ані в його партнерів. Натомість президенти зараз ще одну атаку організовують і таки завершають її забитим м'ячем. Відзначається Андрій Кунцевич. 17-та хвилина зустрічі. Рахунок 1-0. Все-таки дочекалися свого шансу президенти і реалізували, матеріалізували його у забитий м'яч на 17-й хвилині зустрічі з усиллями Андрія Кунцевича. Вони повели в рахунку. Вражаючі показники президенти демонструють в цьому сезоні, але ще, я думаю, не все втрачено для команди Юрія Головіна. Ще дуже багато часу у його хлопців, у його підопічних, у його побратимів, у його партнерів по команді, щоб врятувати цей матч і спробувати таки здобути свою перемогу, здобути свою третю перемогу в цьому сезоні. Хоча, в принципі, зараз президенти значно ближчі до тріумфу, аніж дніпряни. Президенти більше атакують, президенти більше б'ють поворотами. І ось саме зараз, після одного з цих ударів, Андрій Кунцевич доставив м'яча до сітки за воротами Олександра Рудя. А от від президентів. Пантелейчук намагається відкритися, пропонує себе зрозуміти Пантелейчук, але його не помічає партнер. І тут порушення правил. Зараз порушує правила Василь Дзюбенко. Один з новачків, один з цьогорічних новачків команди Дніпро, якою опікується Юрій Головін. Взагалі багато гравців запросив Юрій Головін у цьому сезоні під свої знамена, але сьогодні лише ось двоє з них грають у цьому матчі. Це Василь Дзюбенко, Олександр Колос. Якщо я не помиляюсь, Колоса в попередньому чемпіонаті не було. Цьогоріч він уже є, він уже покликаний зміцнити команду Дніпро, яка бореться за призи в другому дивізіоні Маракана Ліги. Щоправда, зараз дуже важко дніпрянам здобувати очки. Команда виграла лише, наразі виграла два поєдинки із п'яти. Команда чередує свої перемоги та поразки. Ось 11 вересня команда Дніпро поступилася Білтлайфу 0-3. Після цього обіграла Хансу 3-1. Опісля поступилася в дуже напруженому двоє команді КМДА 3-4. Після цього знову перемога дніпрян над поліцією Києва 2-1. І ось зараз дніпряни поки що станом на 19-ту хвилину поєдинку поступаються команді президенти. Поступаються в рахунку, але не поступаються ось за бажанням. Хоча, я думаю, одного бажання тут замало, адже треба бити поворотом. Треба намагатися вразити ціль. І ось поки що таких справжніх моментів біля володінь Дениса Сабатюка ми з вами не побачили. Хоча в активності все-таки дніпряни не поступаються. Ще одна атака від президентів. Квашенко. Квашенко простріл, але відпускає зараз дуже далеко від себе м'яча Валентин Мондрієвський. Пантелейчук перший на підбиранні. Передачу. Зараз загрався в нас гравець команди президентів. Це був Андрій Кунцевич. І там навіть після цього порушив правила Олексій Лаштур проти голкіпера дніпрян Олександра Рудя. Головін. Головін шукає підтримку. Не знаходить. Знаходить він голову гравця команди суперниці. Мондрієвський. Мондрієвський намагається розхитати Головіна. Не виходить в нього це зробити. Перехоплення. Класна атака зараз могла бути від Подуса, але арбітр зустрічі тут зафіксував порушення правил. Пішла в нас остання хвилина, навіть останні секунди першого тайму. Зараз лише одне питання, я думаю, цікавить всіх нас, чи зможуть дніпряни. Ні, не зможуть вони награти на гол престижу в першому таймі. Зрівняти рахунок, про гол престижу ще поки що зарано говорити. Ось про нічию ще можна було сказати. Завершується перший тайм, рахунок 1-0 на користь команди президентів. Тут чуть раніше, Саня. Тут вже перспективи ніякої нету. Все, Саня, зараз оденем. Просто в чорне сливається з цим. Ух, зараз я їм покажу. А ну-ка.
Друга тема матчу Дніпро Президенти зараз уже розпочинається. Лунає у нас стартовий свисток. В другому таймі дає його Владислав Левченко. Молодий, дуже перспективний арбітр, за дім якого спостерігає куратор, досвідчений Дмитро Сабуров-Кам'янецький. Відпускає м'яча за межі поля. Допомагає Владиславу Левченко Олександр Сусленко. І поки в нас є час, пропоную вам пригадати склади команд. Дніпро, 41-й номер Юрій Головін, 34-й Василь Дзюбенко, 33-й Олександр Кам'янецький, 31-й Олександр Колос, 43-й номер Микола Обіюх, 42-й Дмитро Подус, 1-й номер Олександр Рудь, голкіпер. Головний тренер, граючий тренер команди Дніпро Юрій Головін. Президенти вийшли на поле у такому складі. Другий тайм, принаймні, вони розпочинають у такому складі. 31-й номер Денис Сабатюк у воротах. В обороні зараз грає Сергій Владико, другий номер. Сьомий вийшов Шандор Шимон. Віктор Пантелейчук, 5-й номер. 19-й номер у нас Сергій Павельчук. В передній лінії грає 8-й номер Роман Квашенко і 7-й номер Шимон Шандер. Ось такі виконавці у президентів зараз у нас вийшли на поле в другому таймі. Трішки перепочили і з новими силами команди мчать уперед, мчать реалізовувати покладені на цей поєдинок високі сподівання. Прагнуть зараз реалізувати свої завдання в цьому поєдинку обидві команди. Але поки що це краще виходить у команди президентів. Нагадаю, для них на 17-й хвилині поєдинку голом відзначився Андрій Кунцевич. Кам'янецький проти Квашенка. Кам'янецький триває м'яча, віддає передачу п'ятою. На хід все-таки зараз розраховував віддати на Олександра Колоса, але до Колоса м'яч не дійшов. Своєчасно відіграв у захисті гравець команди президентів. Відвів загрозу від своїх володінь. І перспективну атаку дніпряни втратили. Перспективний момент навіть вони втратили, але все-таки м'яч залишається у цієї команди. І команда, яка опікується Юрій Головін, зараз мчить у нас на швидкості Василь Дзюбенко. Але ні до чого його швидкісні дії не призводять. Лише ось зараз його команда отримала право на стандарт, але я думаю, що на інший розвиток цієї атаки розраховував Юрій Головін. Власне, і на інший розвиток розраховував сам Василь Дзюбенко, який, як я вже казав, долучився до команди Дніпро перед цим сезоном. Головін пристрільний удар, але в рекламний щит компанії «Кельме».
Сабатюк вперед вибиває, в руки, точнісінько в руки Олександру Рудю летить м'яч. Рудь також у нас долучився до команди цьогоріч. В попередньому сезоні основним голкіпером дніпрян був Ігор Байдак. Зараз Ігор Байдак виступає за команду «Агарта». Це Пантелейчук. Пантелейчук також знає, як це грати за Дніпро. І сьогодні він ще й дізнався, як це грати проти Дніпра. Зараз Макеєв. Фантастичний момент. І влучає в стійку Максим Макеєв. Зараз був близьким до того Макеєв, щоб зробити рахунок 2-0 на користь своєї команди, але в чудову нагоду він і його колектив змарнував. Головін. Головін, попри його вік, такий доволі активний гравець. Він, в принципі, розуміє, що дуже багато залежить і від нього в цьому поєдинку, адже він зараз грає на позиції центрального захисника. Головін. Так наближається до нього Віктор Пантелейчук, але все-таки в Головіна передача виходить. Встигає даний подус. Це навіть обіюг був. Так, він встиг, але, в принципі, даревно він поспішав віддати передачу на свого партнера, адже його пас вийшов неточним, тобто даремно він сили свої втратив, коли намагався наздогнати смугастого на правому фланзі. Зараз вже атака від президентів. Принаймні, вона вимальовується. Чи вона вийде, чи ні, зараз ми побачимо. Ні, вона не виходить. Кам'янецький класно перехопив. Ну що, тут можна бити зараз у Біюха. Ну, зараз він забарився з ударом. Тут лише одне питання зараз виникає. Чому змарнував все-таки цей момент 43-й номер команди Дніпрян Микола Обіюх? Можливо, тому що не дали йому зараз розвернутися як слід президенти. Президенти в обороні поки що грають доволі солідно. Ну і в цьому матчі вони ще не пропускали. Не вдається поки що Дніпра поновити цифрову перевагу. Да, время. А там ви на кабель просто де-то стоїте. Кам'янецький проти Пантелейчука. Пантелейчук не дає зараз віддати. Ні, все-таки передача проходить, але передача нікуди від молодого таланта команди Дніпро Кам'янецького. Зараз на Пантелейчука. Пантелейчук головою переводить м'яча на Дубей, але Дубей не встигає відгукнутися на цю передачу Пантелейчука. Стрімка контратака від дніпрян. Кам'янецький. Кам'янецький на фланг віддає. Є кому замикати. Зараз був близьким до цього Олександр Коло, щоб доставити м'яча до сітки воріт Сабатюка, але у відповідальну мить він не влучив по м'ячеві і не зумів засмутити наддосвідченого стража воріт команди президентів. Тепер вже Пантелейчук організовує атаку у відповідь. Зараз на швидкість він пройшов Дзюбенка. Пантелейчук на ударній позиції. Ні, він віддає передачу на Чернєва. Ну, а Чернєв не встигає до м'яча. Навіть в якусь мить здалося, що саме Пантелейчук завдаватиме удару по воротам, адже Віктор Пантелейчук вміє бити і вміє матеріалізовувати свої моменти у забиті м'ячі. Однак цього разу він вирішив віддати передачу на Чернєва. Певно, Віктору було видніше зі своєї позиції. Видніше було те, що Чернєву зручніше завдавати удару по воротам. Зараз вже Кам'янецький з м'ячем на Дзюбенка. Дзюбенко повернув на Головіна. Просить зараз м'яч у Головіна Кам'янецький, але Кам'янецький віддає на 43-го номера, на Миколу Обіюха, на одного зі своїх лідерів, на капітана команди Дніпро. Миколу Обіюха, і Обіюх заробляє право на стандарт. Микола Обіюх свого часу прославився у пляжному футболі, виступаючи за команду «Нова ера». Була колись така команда у столиці. Після цього Обіюх виступав за «Метробуд», за «Гідропарк», за «БРР». За «Нову еру», за «Метробуд» і за «БРР» він виступав у пляжному футболі. З усіма цими колективами Обіюх досягав слави, досягав успіху. Кам'янецький вище воріт летить м'яч після удару Кам'янецького зі стандарту.
Власне, за команду «Нова ера» Обіюг виступав і в чемпіонаті України з пляжного футболу. Було це дуже давно, ще в 2006 році. Ну, власне, тоді в команді «Нова ера» були згуртовані насправді такі зірки пляжного футболу України. Там, до слова, виступали і деякі інші учасники нашого чемпіонату. Ну, а з команди «Дніпро» за «Нову еру» також грав Юрій Головін, граючий тренер команди «Дніпро». І зараз він, попри свій вік, як я вже казав, є доволі активним, тримає себе в формі Юрій Головін, Кам'янецький проти Пантелейчука. Пантелейчук зараз повертає м'яча на фланг. Сабатюк. Сабатюк передачу в нікуди зараз віддає Денис Сабатюк. М'яч летить за межі ігрового майданчика. Поспішає зараз ввести м'яча в гру Олександр Рут. Ну, це логічно, його команда поступається з рахунком 1-0. Лаштур на Пантелейчука. Пантелейчук отримує м'яча по правому флангу, проти нього двоє. Він віддає передачу на партнера, віддає передачу на Кунцевича. Але тут нічого не вийшло зараз у президентів матеріалізувати свої задуми, узабити м'яч. Тепер уже м'яч у команди «Дніпро». Подус переводить його на правий фланг. Головін там відкрився. Головін зараз намагався доставити на Обіюха, але в нього не вийшло. Однак перехоплення від Дзюбенка. Дзюбенко можна бити. Дзюбенко б'є і Дзюбенко забиває. Ось так, новачок команди «Дніпра». Зрівнює рахунок в цьому поєдинку. Дзюбенко, 29-та хвилина зустрічі. Рахунок у нашому матчі рівний 1-1. Ну, відверто кажучи, награли у нас дніпряни на цей забитий м'яч. Станом на зараз в онлайн-таблиці Американа Ліги 2 президенти мають 13 очок. Дніпро набирає 7 очок і виходить на третю позицію чемпіонату Києва з футболу 6-6. Ну, в принципі, конкурентів у дніпрян за третє призове місце вистачає, адже команда Київської міської державної адміністрації Pride Motors, власне, і поліція Києва провели на одну гру менше, також на одну гру менше провів Києводоканал, який йде на 8-й позиції, має 4 очки. Тобто боротьба за третій щабель турнірної таблиці буде дуже і дуже гострою. Ну, я думаю, що наш матч також зараз стане ще гострішим. Головін кидає аут. Класно зараз Кам'янецький головин намагався закинути м'яча в дальній кут, однак в нього удар не вийшов. Сабатюк. Кам'янецький. Обіюх. В нього м'яча буквально з ногами зараз вириває Владико. Але все-таки порушення правил було з боку гравця команди «Дніпро». Вибачився там зараз Микола Обіюх перед Владиком. Кам'янецький розібрався зараз із Пантелейчуком, але м'яча до свого партнера він не доставив. Лаштур. Але він зараз змушений вступити в бій. Обіюх. Обіюх проти Пантелейчука. Пантелейчук виграв цю дуель, перехопив м'яча і зберіг його для своєї команди. Пантелейчук проти Кам'янецького. Передачу на фланг. Пантелейчук отримує. Зараз можна забивати і відзначається Бучаков. Відзначається в нас Олексій Лаштур, він грає у футболці, Бучакова, і рахунок у нашому матчі вже 2-1 на користь команди президенти. Ось такий класний у нас другий тайм, класний матч в цілому, ми з вами спостерігаємо. Олексій Лаштур, другий м'яч президентів у цьому поєдинку і лідерство наразі, лідерство президентів за рахунком. Перевага мінімальна, але все-таки це перевага. Олексій Лаштур.
Взагалі, може, хто не знає, у попередньому сезоні за цього гравця розгорнулася справжня така битва між Кло і президентами. Не збирався, не хотів відпускати свого гравця Геннадій Лунін у команду президентів, але все-таки там якось вдалося домовитись і відпустив таки Лунін Лаштора під прапор президентів. І, як бачимо, Лаштор зараз повною мірою віддячує своїй новій команді за таку довіру і за такі намагання отримати його у свої ряди. Владико кидає аут. Голкіпер Дніпра на місці. Головін також на місці. Організовує атаку він для своєї команди. Порушує зараз правило Владико проти Миколи Обіюха. І Василь Дзюбенко зараз біля м'яча, автор єдиного поки що м'яча Дніпрян у цій зустрічі. Дзюбенко, як ми вже бачили, гравець з добре поставленим ударом. Дзюбенко б'є і зараз небезпечно б'є Дзюбенко. Там лише майстерні Саботюка зараз завадила м'ячеві перетнути лінію воріт. Удар вийшов таким доволі підступним. Владико передачу зараз іде на Квашенко. Квашенко під удар віддає на свого партнера, на Мондрієвського. Саботюк вперед, доставляє м'яча на свого візаві із команди Дніпро Олександра Рудя. Я нагадаю, що другий дивізіон чемпіонату Києва з футболу 6-6 зараз відзначається у нашому матчі. Олександр Кам'янецький забиває класний гол. Олександр, і рахунок в нашому матчі стає 2-2. Як я вже казав, Олександр Кам'янецький насправді такий молодий талант у складі команди Дніпро. Він грає завжди, грає під орудою свого тренера, принаймні тут у футболі 6-6 під орудою Юрія Головіна. І зараз він віддячує своєму тренерові за таку довіру, роблячи рахунок 2-2 за 6 хвилин до фінального свистка. Так от, завтра у нас продовжиться ігровий день у другому дивізіоні чемпіонату Києва з футболу 6-6 о 12:00 Ханса зустрінеться з командою Pride Motors, а о 15:00 команда Київської міської державної адміністрації United зіграє із Будівельником. Крім цих двох поєдинків другого дивізіону, завтра ми з вами побачимо ще три зустрічі третьої ліги. Взагалі завтрашній ігровий день розпочнеться о 10:00 поєдинком з Сенсом Adidas. Класний зараз такий фінт від Сергія Павельчука. Фінт Зінедіна Зідана, легендарного тренера, легендарного гравця мадридського Реала, туринського Ювентуса. Зараз цей фінт вийшов у гравця команди президентів. Ну, а зараз навіс уже не вийшов у гравця цієї ж команди. Головін з м'ячем на Кам'янецького. Кам'янецький в нас зараз уже на правому фланзі. Кам'янецький, прострільна передача, класна передача. І не менш ефектний удар у Василя Дзюбенка, але м'яч летить над воротами. Над воротами Дениса Саботюка пролітає м'яч і ще одна зупинка в грі. І поки у нас ця пауза, нагадаю, що в листопаді місяці має вийти книга про спортивний маркетинг «Місто спорту. Як створити справу життя» і автор Сергій Харченко. Саботюк вже готовий вибити м'яча в поле, поки розводить він руками, немає куди доставити, ж таки шкіряного, він знаходить зараз ногу свого партнера по команді, зараз тут такий навіть прийом із розряду дзюдо вийшов на гравця команди президентів. Павельчук, і кутовий заробляє команда президентів. Виконає його Кунцевич. Кунцевич на Пантелейчука.
Пантелейчук на Кунцевича. Пантелейчук знову був з м'ячем. Пантелейчук отримує. Влучає він у каркас воріт. Ось такий зараз класний момент був у президентів. А це вже Дубе зараз не зумів віддати точну передачу на свого партнера. Просто такий убивчий епізод, втрачає Віктор Пантелейчук. Влучає він у каркас воріт. Воріт, який захищає Олександр Рудь. Тепер уже Пантелейчук в обороні грає. Ну, всюди сущий цей виконавець. Встигає він пограти і в передній лінії, і в задній лінії. Лише не грає він у воротах. Зараз ще один момент міг бути у президентів. Засмучений зараз Андрій Куцевич, що не зумів завдати удару, не зумів навіть віддати передачу на свого партнера. Від воріт показує Владислав Левченко, треба виконувати. Ні, тут навіть зараз стандарт призначив арбітр Владислав Левченко. Кам'янецький його виконає. Кам'янецький повітрям доставляє м'яча вперед на Обіюха. Обіюх під удар на Дзюбенка. Але Дзюбенко влучив у захисника. Підбирання від Головіна. Головін помилився при передачі. Чернєв зараз мчить до м'яча, але не встигає. Як не намагався Чернєв підключити свою п'яту передачу, однак увімкнути її він не зумів. Пантелейчук зараз обікрав свого опонента. І тут, звичайно, фол з боку Юрія Головіна. Головін вибачається і отримує попередження від арбітра зустрічі Олександра Сусленка. Ну, розумію він, в принципі, всю серйозність намірів Віктора Пантелейчука, тому, я думаю, фол цей цілком виправданий. Тим паче, що до фінального свистка залишається вже менше навіть 2 хвилин. Штрафний. Вирішили. І зараз який курйозний гол забиває команда президентів. Просто, ну, дійсно такий смішний м'яч провели гравці цієї команди. Провів, точніше, гравець цього колективу. Прямим ударом зі штрафного рахунок став 3-2 на користь президентів. Ну, цей гол, ви знаєте, повністю на совісті голкіпера команди Дніпро, який, ну, просто не зрозуміло, що він там ловив, і подарив він цей гол таки своєму суперникові. А відзначився у нас Сергій Павельчук. 38-ма хвилина зустрічі, рахунок 3-2. Ну, ви знаєте, президенти все ближче зараз до своєї перемоги, до своєї 5-ї поспіль перемоги в цьому сезоні. До слова, таких показників, як у президенті, немає зараз жодна з команд у другій лізі, адже команда президенти зараз може виграти свій 5-й поспіль матч і одноосібно очолити турнірну таблицю. Ну, власне, і до цього тура також президенти одноосібно очолювали табель про ранги другого дивізіону. Зараз ще один момент біля воріт дніпрян, але не реалізовує його Сергій Павельчук. Я думаю, вибачать йому його партнери по команді цей промах. А ні, це в нас бив Олексій Лаштур, адже Олексій Лаштур вже забивав у цьому поєдинку, тому, я думаю, не сильно він і засмутився тим, що зараз не влучив у ворота, які захищав Олександр Рудь. Ну, так само і Павельчук в цьому матчі вже відзначився, також відзначився Андрій Кунцевич. Це все автори забитих м'ячів у складі президентів. Натомість для дніпрян відзначились Василь Дзюбенко і Олександр Кам'янецький. До головного м'яч не доходить. Пантелейчук зараз собі крав свого колишнього головного тренера. Пантелейчук, передачу на Чернєва. Чернєв, ну, цього разу Рудь уже демонструє реакцію і не дозволяє м'ячеві перетнути лінію своїх воріт. Аут кидає Василь Дзюбенко. Кам'янецький. Пантелейчук знову перший на м'ячі. Ну, Пантелейчук дійсно таки непоступливий гравець. Один з найкращих гравців чемпіонату Києва з футболу 6-6. Віктор Пантелейчук, що він вже неодноразово доводив і в цьому поєдинку також. У нас чергова зупинка у грі.
Ми з вами дивимось повтори небезпечних моментів другого тайму. І, власне, забиті м'ячі, які мали місце саме по перерві. Поновлюється в нас матч. Киданням за бокові лінії від гравця команди Дніпро. Підказує тут Євген Варениця арбітрові зустрічі місце, з якого слід виконати аут. Головін на Кам'янецько. Знову Пантелейчук. Пантелейчук на Сабатюка. Сабатюк вперед, подалі від своїх воріт. Навіть тут передача зараз на Чернєва виходить, але Чернєва випередив Дзюбенко. Не дозволив прийняти м'яча високому нападникові президенті Василь Дзюбенко. І таке враження, що зараз на відбій грає команда президенти. Дзюбенко. Головін. Головін, прострільна передача, певно, таки зараз була від Юрія Головіна. Знову відбувається президент. І цій миті лунає в нас фінальний свисток. Рахунок матчу президента Дніпро 3-2 на користь команди президенти.